усім! Поруч зі мною десятки пуансетій, а це означає, що ми з вами занурюємося у різдвяну атмосферу. Вже за традицією цю рослину близькі дарують один одному. Ця рослина невибаглива, але якщо у вашій домівці є різдвяна зірка, то ви повинні знати прості правила догляду. А з цим нам допоможе наш постійний експерт Ірина. Сьогодні ми поговоримо про таку кімнатну рослину, як пуансетія. Це така зимова рослина, так як цвіте в такий зимовий період, в час Різдва. Тому й не випадково її ще називають в народі різдвяною зіркою. Ця рослина така досить популярна в Америці, там на Різдво нею прикрашають мало не кожну оселю. Але зараз серед хмельничан ця рослина теж користується такою шаленою популярністю. Нею прикрашають офіси, прикрашають кав'ярні, свої оселі. Тому що ця рослинка не тільки підходить до будь-якого інтер'єру, вона звеселяє наше око і створює таку святкову атмосферу, атмосферу Різдва. Як правильно обрати рослинку? Перш за все, звичайно, звертаємо увагу на її зовнішній вигляд. Листочки мають мати таке яскраве зелене забарвлення, ні в якому разі вони не мають бути жовтими. Вони мають бути такі пружними, не висіти із горщика. І, звичайно, дивимося, щоб вони не були пошкодженими і щоб не було ніде ніяких шкідників. Це свідчить про те, що рослинка здорова і забезпечить їй довге цвітіння. Рослинка досить так гарно розростається. Вона може бути десь до 60 см висоту, тобто слід обрати місце, таке, скажімо, щоб їй було достатньо місця для її росту. Це має бути добре освітлене місце, але не пряме сонечко. Якщо у вас сонячні вікна, то ми трошечки притіняємо рослинку, щоб не потрапляло пряме сонечко на листочки. Це досить теплолюбива рослинка. Оптимальна температура для її вирощування десь в районі 18-25 градусів. Рослинка не любить протягів, тому ставити її потрібно десь далі від такого місця, де можуть бути протяги. Влітку цю рослинку можна винести також на вулицю, але ставити потрібно в тіньочку, не на прямому сонечку. Заливати рослинку не варто, але і засушувати теж. Тобто полив має бути регулярним і помірним. Обов'язково вода має бути кімнатної температури і відстояна, ні в якому разі не холодна, тому що якщо буде холодна водичка, то може опадати листя з рослинки. Це її зашкодить. Також можна періодично оприскувати рослину. В принципі, це не є обов'язковою умовою в її догляді, але це принесе їй тільки користь. Підживлювати рослину потрібно два рази на місяць в такий осінньо-весняний період, тобто в період активного росту і цвітіння. Не підживлюємо рослину лише коли вона знаходиться у стані спокою. Рослина квітне досить довго, вона може квітнути десь до 4 місяців, але потім все ж таки настає такий період спокою. І під час цього періоду головне забезпечити їй правильний догляд, і тоді ця рослина буде багаторічною, обов'язково зацвіте ще не один раз і буде вас теж радувати. Отже, коли закінчився період цвітіння рослини, це десь приблизно березень, квітень місяць, ось так, рослинка може скинути листочки свої, може залишитися з листям, але обов'язково необхідно забезпечити їй такий цей період спокою. Під час цього періоду ми поступово зменшуємо полив обов'язково рослинки і припиняємо її підживлювати. Наступним таким етапом є те, що ми зрізаємо рослинку десь ось на висоті 10-15 см від горщика.
І ставимо десь в таке прохолодне, більш темне місце. Просто щоб було менше світла, а температура повітря була десь в районі так 12-14 градусів. В такому стані рослинка знаходиться десь приблизно до травня місяця. Далі ми дістаємо рослинку, ставимо в більш таке світле місце і поступово починаємо збільшувати її полив і починаємо підживлювати рослину. Тоді з'являються молоді листочки, і рослинка починає проростати. І в цей період ми можемо також пересадити її в більший горщик. А зараз ми навчимося, як же ж пересадити пуансеті в домашніх умовах і зробити це так, щоб рослині це не зашкодило. Отже, з чого розпочнемо? Зазвичай, коли купуємо рослинку вже в такий період, коли вона цвіте, ми робимо її перевалку. Тобто корінчики ми не чистимо, не чіпаємо, просто робимо перевалку. І це не зашкодить нашій рослинці. Коли ми можемо чистити? Це навесні і ранньою осінь? Можемо чистити корінчики ми навесні, коли рослинка виходить із стану спокою. Тоді ми беремо горшочок на 2-3 см більший у діаметрі. І тоді вже ми можемо оглянути кореневу систему, подивитись на корінчики. Якщо помітили десь якісь такі пошкоджені, тоді ми можемо їх зрізати і пересадити рослинку. Так, зараз ми зробимо перевалочку лише декоративними умовами. Так, так. Який має бути горщик для пуансеті? Горщик має бути на декілька сантиметрів більший в діаметрі, обов'язково з отвором знизу, щоб лишня водичка не застоювалася. А щодо матеріалу, це вже суто таке ваше побажання, що вам подобається. Тобто на рослину це не впливає? Це на рослинку не вплине. Чи потрібна пуансеті якась додаткова дренажна система? Звичайно, можна зробити дренаж із керамзиту. Але це не обов'язково? Це не обов'язково, просто лишня водичка не буде застоюватися. Так, який ґрунт обираємо для пуансеті? Ґрунт для пуансеті підходить універсальний, легкий. Краще за все купити таку готову вже суміш в магазині. В ній рослинка буде чудово рости. Так, тобто з клумбами землю не набираємо? Ні, не набираємо, тому що вона є дуже важка, вона дуже забиває рослинку і рослинка погано росте в такому ґрунті. Так, тоді ми починаємо нашу перевалку. З чого починаємо? Ну, перш за все робимо торф'яну подушечку в горщику. Далі обережно дістаємо рослину із горщика. Тут ми теж, в принципі, можемо оглянути кореневу систему. Ось корінчики біленькі, чи не пошкоджені. Це означає, що наша рослинка здорова. Так, додатково ми землю з неї не обтрушуємо? Ні, не обтрушуємо. Робимо перевалочку, ставимо в горщик більший і по краях так щільно присипаємо ґрунт. Чим завершуємо нашу пересадку? Поливом рослинки. Чи можемо її і підживити на цьому етапі? Ні, рослинку підживлювати не варто після пересадки. Одразу потрібно дати їй такий певний період. Це десь 2-3 недільки для того, щоб вона укоренилася. І можемо продовжувати удобряти її. Як часто потрібно пересаджувати пуансеті? Пересаджуємо ми рослинку один раз на рік. Це після того, як вона виходить із стану спокою, тобто навесні. Трошечки більший горшочок, не потрібно брати такий вже зовсім великий горщик. Краще кожного року брати трошечки більший горшочок і свіжий ґрунт, це буде краще впливати на рослину. Розмножується ця рослина черенками молодими. Робити це потрібно навесні, такий весняний період, із молодих черенків. Ділити кущ цієї рослини не варто, тому що таким шляхом вона не розмножується, і з листочка теж вона не розмножується. Тобто, якщо ви хочете розмножити цю рослинку, то навесні просто молодий такий пагінець можете укоренити. Багато людей вважає, що це однорічна рослинка і цвіте тільки в період Різдва. Але все ж таки хочу сказати, що це неправда. Головне – забезпечити правильний догляд, правильні умови. І рослинка буде радувати вас не тільки в період свят, а всю зиму. І також буде багаторічною рослинкою. Отож,
Сподіваємося, що з нашими порадами пуансеті у вашій домівці проживає до наступного Різдва. Обирайте домашні рослини в подарунок, адже вони допомагають створювати святкову атмосферу та дарують радість. Таким був цей випуск «Сад під ключ». Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!